У Хмельницькій районній державній адміністрації урочисто відкривають центр надання адміністративних послуг. 8 державних структур зібрали під одним дахом. Це управління Держземагентства у Хмельницькому районі, Державна міграційна служба, Хмельницький сектор районний, управління агропромислового розвитку, архівний відділ, служба у справах дітей неповнолітніх адміністрації, відділ містобудування. А раніше вони були розкидані по службам, де людині потрібно було їхати податково в одному кінці міста, управління Держземагентства зовсім іншому. Перші відвідувачі задоволені. Кажуть, тепер не потрібно витрачати часу, щоб обійти усі структури. А за платні послуги можна буде розрахуватися на місці. Я рахую, що це буде дуже добре не тільки для громади села Шаровечки, а й цілого Хмельницького району. Тому що це є районний центр, і всі громадяни Хмельницького району можуть звертатися в цей центр і тут отримати не тільки земельних питань, а приписка, виписка, реєстрація документів приватними підприємцями, так і державний реєстратор, і багато інших питань. З державного бюджету на відкриття ЦНАПів у Хмельницькій області було виділено більше 1,5 мільйона гривень. Ще майже стільки ж знайшли у районних бюджетах. Ми до кінця року плануємо максимально, щоб ці центри були відкриті в кожній території. Все це робиться для людини. Прозоре єдине вікно, ліквідація корупції, ліквідація будь-яких вимагань хабарів. І зразу буде видно всіх тих, хто сьогодні працює проти людей, хто буде зволікати стосовно видачі відповідних дозвільних документів. В найближчі дні центри надання адміністративних послуг відкриють двері у Нетішині, Білогірському, Старокостянтинівському та Волочиському районах.